звернувся до вас Стаса Григоровича Шевченка. Мене звати Дудар Тарас Богданович. Так ті вороги, як добрі люди, і украдуть жалкуючи, плачучи, осудять, і попросять тебе в хату, і будуть вітати, і питати тебе про тебе, щоб потім сміяти, щоб з тебе сміяти, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити, а ці добрі люди знайдуть тебе всюди, і на тім світі добряги тебе не забудуть. Пане Наде, я думаю, ви один з тих добряг, який називаєте себе ніби добрим, але насправді ви є ворог України. І вам під символами Бандери, я не думаю, вам все рівно тільки, щоб триматися при владі, під ким сидіти, чи то буде Ленін, чи то буде Бандера. Я з 8 числа на Майдані по 18, ну 4,5 місяця, за винятком 2 тижнів, коли я лікувався після отравлення газу, пневмонії і так далі. Який з мене сепаратист, який з мене кримінальний елемент, я не знаю, який в мене працівник ФСБ. Коли тут люди, які зі мною були весь час на Майдані, можуть підтвердити. От приїхав мій товариш, побратим по редуту. Ми з ним весь час разом, весь час на барикадах. Про що він говорить? Я думаю, перший сепаратист і перший ФСБшник – це наш тернопільський мер. Я думаю, йому потрібно розкладати свої повноваження. І хай молодь керує, а ми їм будемо допомагати. У нас дуже багато талановитої молоді, а всі ті, які були при владі, хай прощаються своїми креслами. Якщо вони не будуть прощатися, то ми їх за вухо витягнемо з тих крісла. Я сказав все, дякую.